Привіт, з вами Нікі, і ми будемо создавати нову карту там, де я сам досі придумувати правила. Так, щось мені не подобається, як я тут стою, знайшла. Давайте роздивимося карту, тоді я вам вже все розкажу. Да, сподіваюся, це времени багато не забере. Ні, все-таки карта мені не дуже нравиться, я вам скажу. Давайте роздивимося її поприлюдніше, і тоді... Ні, все-таки ні. Баба-ба-ба-мору. Так. Напишемо. Давай назвемо карту... Лоунік Юке Юке Лоунік Юке Лоу. Все. Карта, в принципі, загружається. Ну що, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Блін, мене ж видно, капець. Ховатися. О, слушайте, ну що я зараз роздивлюся і все вам розкажу. Я вже це... Ой, залагало. Тільки, пожалуйста, не так, щоб... Не те саме, що з тим сервером. Так. Ой, слушай, дивіться, ну... Все, я беру цю карту. Беру, зразу. Дивіться, яка рівна. Йо. І так от, як я обіцяв, які правила. І це правила дуже прості. Це, так от скажемо, хардкор. Я, ну, так як тут хардкора немає, так от чого я назвав, що я придумаю. Коротше, якщо я тільки на перший, якщо я тільки здохну, то я зразу видаляю на ваших очах карту. Все. Ось таке от просте правило, а тепер пішліть рубати дерево. Да, ми тут простенький домик построїмо, будемо алмази шукати, все, короче. Іть. Блін, давай, єс. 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 Все, 6 деревини нам поки на топорі хватить. Ой, блін, мені так скін нравиться мій. Так, ходімо десь поселимось, наприклад. Ба-ба-ба-ба-бам. Почекайте минуту, я зараз тут. Все. Тепер так як-небудь так. Як. Ні, щось є близько. Як-небудь так. Так. І так. І як-небудь так. Так. І так. І як-небудь так. Так. І вот так. І як-небудь. Як-небудь так. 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 Так, і так, і о, все, бомба. От наш теперки домик. Теперки ми сюди кладемо. Блін, я ніколи не грав на такому, типу, іспитанню, якби. Цікаво, скільки я серії продовжуся. Я без вас не буду грати, кстати. Іть. Прикольна карта, я вам скажу. Так. Що? Росточок? Єс. Так, давайте ми, може, якби... Ну, шахту спочатку не будемо йти, а може ми... Може ми дом построїмо? Так, окей.
Так. В принципі, давайте ми, може, камушка нарубаємо. Ай-яй-яй. Так. Ще якби було прикольно, якби я ще залізо знайшов. Окей, ще якби угля. Точняк. А, меч, точно. Нам же ж треба меч кам'яний. Їда, точно. Ташня. Щас я тут розрию. Блін, угля нема, твою ж. Нолі. Так, давайте як-небудь тут розриємо. Що є? То, мабуть, так. А тут віконечко буде у нас таке, да? Пісочка. А, печка! Ні. Да, печка. Так, чекайте, лопата. Ай, меч! Хватає на меч і на топор. А на цей, чекайте, я ще нарубаю це там. Так. Як-небудь так. І так. Блін! Що нарубав, то і просрав. Все. Ну, переборщив. Так, окей. Так. Минуточку. Так. І як-небудь це сюди. А це сюди. О! Красотища. Так, давайте дерево не... Ой, цього не... Да, дерево нарубаємо. Кірка. Так, меч нам достати. Ху-ху-ху, хто до мене наближиться, пісюни. Так, і... Що ж я хотів дістати? Все я дістав? Да, все. А цей топорик тако зробимо. Ні. Що, я нічого не бачу? Я нічого не знаю. Хто до мене нічого пристав? Так, ну-ка. Лол. Не так зробив. Чекайте. Лол. Охо-хо. Дерево. Ой, яблуко, єс. Свініна? Окей. Думаю, хардкор вам понравиться. Я вам обіцяю. Так. Окей. Ну, вже, як би, Та-та-та-та. Так, яблучко не випало. Ні, не випало. К сожалению, ні. Так, ну-ка, може, десь тут поблизості є уголь, я знаю. О, вода, головне, є. Ну, а цього не так багато. Угля нема, да? Ну, нам головне територію не загубити. Ну, в принципі, нема. Так, давайте ми можемо тут. Ух ти ж, тут який ліс. Ух ти, блін. Хорошо. Ідь. Поскакали, побіжали, полетіли, побіжили. А! За що мене заточили? Ага. Ай-ой-ой. Яблуко! Ай. Хватить хп. Я навіть не буду включати цей. Оце я не буду виключати. Я буду грати чесно, обіцяю. Темніє. Так. Приходьте. Дверку. Що там робиться? 5 угля. Зашибись. Так. Дверь. Дверка. Все.
Є. Хо-хо-хо, тепер Артем крутий. Хі-хі-хі, ге-ге-ге. Так, один уголь ми, наверное, два угля ми, наверное, потратим. Все. Да? Да. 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 Це сюда. Ну, оце сюда. О, все. Сундук, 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 точняк. Так, это сюда, это сюда. Меска, меска, так. Что же мы сюда сложим? Просто-таки сюда. Так, камень сюда. Это сюда. Это сюда. Это сюда. Це сюди, це сюди, це тик, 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 тик. І тик, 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 тик. О, кірку я замовила, все. Почти. Все. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Що там, скільки у нас? 5 угля знов. Все, нам хватає, в принципі, вже й угля. В принципі, 9 штук, це немало. Або ми ще тако зробимо. Быстрейше, быстрейше. Ай, ну, ну. Так, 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 так. Есть. 10 угля. Отлично. Так. Забираем це. Кладем 5 штук сюда. Опять нам носим. Це сюди. Угу. Так, давайте подивимося, що там у нас скелетончик. Я їду забув. О, все. Так, ай-яй, меч. А, 12 минут. Ну, давайте його завалимо. Так, давайте осторожненько до нього підійдемо. Єс. Ладно, всім спасибо за просмотр. З вами був Нікі. І всім пока. Ви дивилися Хардкор. І всім пока.